Олександре, розкажіть, будь ласка, цього року на що найбільше передбачено гроші, на що в основному спрямуєте гроші? І давайте так домовимося, щоб в одну точку куди дивилися. Можливо, давайте ми вже домовилися, що дивиться. То... Буду дивитися на тих, хто задає запитання, бачите. Наш бюджет Полтавської області на прийдешній 22 рік складає 5 мільярдів 220 мільйонів гривень. Це на мільярд більше, ніж минулого року. І головне джерело фінансування, вірніше, головний напрямок фінансування – це освіта. Це більше мільярда гривень. Потім йде медицина, але якщо ми беремо капітальні видатки і видатки на захищені статті, то ця сума може до кінця наступного року збільшуватись, звісно. Тобто сказати, скільки буде витрачено коштів за протягом року, ми не можемо, бо вже у лютому, березні 2022 року ми будемо розуміти, скільки у нас вільних лишків власного бюджету, які ми теж хочемо спрямувати відповідно на капітальні заклади. Потім у нас буде півріччя, потім 9 місяців. Тобто, якщо брати аналогію цього року, 2021, і що ми голосували на початку, що ми отримали в кінці, то це плюс 600 мільйонів гривень від наших прогнозів. Таким чином, ми зараз проголосували тільки за захищені статті бюджету. Ми проголосували за мінімальні вкладення тих напрямків співфінансування з державою, як, наприклад, програма НКПВУ, надзвичайна кредитна програма відродження України, 100 мільйонів на закупівлю медичної апаратури для закладів комунальної, обласної, комунальної власності. І на цьому ми поки зупиняємося і чекаємо лютого місяця. Будь ласка, про цю програму.